працює спецпідрозділ розвідки десантно-штурмових військ. Так працюємо. В головному дозорі, як завжди, я. О, димочок. Так уходить наша техніка. Наші побратими тут загинули. А то вже підерські танчики стоять. А тут ще не є саме гавніще, бля. Прострілюються снайперами оці позиції. Четвертий заход мій сюди вже. Шах вліво, шах вправо, міни, блядь. Трезва голова і холодний разум. Більше нічого не треба. А немножко удачі. За пальчик до ляпочки. Вдвигається наша групка з дистанції. Як положено. Це вже підарасу, сука, кучу нахуярили. Так, все, доходжу до підерського танчика, прекращаю знімати, бо тут простріли бешені. Не хочеться тут остатися. Вони вертушки підерські літають, бля. Ось теж вона. Підаровська технічка, бля. Розпіздована. Так, все, кінець відоса, тут снайпера працюють.